Але знаєте, у чому найбільший цинізм Дубінського? Коли йому на днях вручили повістку, він її не взяв. Повістка про виклик на проспект Свободи, кабінет номер 30. А так у вас неправильний адрес написано. Набережна Лугова. Я ніколи не проживав на набережна Лугова. Ну, тому вони не йти до нікого і не можуть, тому що у них адреса всі невірні. А, ну, то есть, понятно. Обратились, значит, в правоохранительные органы. Клоуны, да. А что вы хотите от меня? Подпись. А я не хочу ничего подписывать. Хорошо, а я не буду ее забирать просто. Так бывает. Оставить я себе на память. Хорошо.